На в'їзді у село Конюхи стоїть вартовий січовий стрілець та без своєрідного пароля не дозволяє охочим потрапити у населений пункт. Так розпочинається третій день вшанування героїчних подій сторічної давнини. Слава Ісусу Христу! Вас вітає українське січове стрілецтво! Приємно, що ви сьогодні берете участь в нашому дійстві. Веселості вам і в пам'яті про наші славні традиції, про той бій, який відбувся 100 років тому, щоб в наших молодих серцях завжди пам'ять про наших героїв жила. Поле під урочищем Звіринець поблизу села Конюхи Тернопільської області стало майданчиком мужньої битви українських січових стрільців з російськими військами, яка тривала з 30 червня до 2 липня 1917 року. Події, які розгортались сотню літ тому, до цього часу вшановують місцеві мешканці. Адже саме подвиг бійців УСС не дав загарбнику втілити свої підступні плани – прорвати оборону стрільців та вийти у напрямку Львова. Багато бійців загинуло або ж потрапили в полон. Проте частина все ж змогли відстояти свої території у Козівському районі, розповідають історики. Було на цьому відтинку 30-кілометровому 520 російських батарей. Основний удар був спрямований на позиції січових стрільців. Допомагали російській артилерії, одночасно і бельгійський бронезіон, який знаходився тут. Головна мета, це в першу чергу, було знищити легіон січових стрільців, раз, з другої сторони, прорвати тут лінію фронту і вийти в заданому напрямку. Із 952 стрільців, які знаходилися в дому легіоні, якими командував підполковник Франц Кікаль, вийшли. Чудом вийшли, значить, 144 чоловіки, включаючи обоз, включаючи сотню бою з бичка, мінометну сотню і сотню скорострілів під командування поручника Василя Соловчука, яка знаходилася в районі Бішківського лісу. Продовж трьох днів у селі Конюхи проводили чимало заходів, присвячених героїзму січових стрільців. Місцеві мешканці в пам'ять про полеглих бійців колоною на чолі з духовенством пройшлися визначними місцями героїчних звитяг 1 липня 1917 року. Жителі кажуть, про події тих часів знають і вдячні січовим стрільцям за подвиг. У соту річницю відзначення бою на місці звитяги відкрили оновлений пам'ятний знак. Вшановуємо все повністю, як має бути. Тож поважаємо, то ми ж живемо, загинули за нас люди. Тож не то, що ми це і так зараз захищає нас, воїни наші.